Національне свято відзначають не лише ми, на робочих містах відзначають День Незалежності правоохоронці, рятувальники і медики. Лікарі Мечникова, власне, завжди на передовій. Бойові дії на Сході останні 6 років і коронавірус нині. Вони рятують героїв незалежності. І сьогодні, зараз з нами на прямому зв'язку із лікарні Мечникова наш кореспондент Христина Темченко. Їй слово. Вітаю, колеги. Дійсно, свято Незалежності традиційно проходить не у всіх. Наприклад, лікарі Мечникова з самого ранку на роботі. Графік, кажуть, завантажений, як і у звичайні будні дні. Зараз перед зі мною знаходиться головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Реженко. Сергій Анатолійович, скажіть, будь ласка, як взагалі проходять робочі дні в День Незалежності? Всіх з праздником. Обично іменно в праздники дежурства самые тяжелые. И мы в больнице Мечникова уже сегодня приняли 60 тяжелых больных, в том числе из аварии на Полтавском шоссе. И всегда это насыщенное дежурство на грани жизни и смерти. Ми знаємо, що відчора відбулася аварія на набережній Перемоги. Одна людина загинула, ще одну доставили до вашої реанімації. В якому зараз вона стані? Эдуард, ему 33 года, он крайне тяжелый, у него перелом свода и основания черепа, поломаны все кости лицевого черепа, лобные, гайморовые пазухи, переломана бедренная кость на три части вдоль и поперек, и в настоящее время реаниматологи делают все возможное, чтобы он потихонечку выживал. Дают препараты, поддерживающие жизненные функции. И мы хотим, чтобы все-таки ребята, им только 33-37 молодые, чтобы обязательно не выжили. Угу. Ну, трішки повернемося знову до теми незалежності. Що хотілося б побажати городянам? Ну, в первую очередь, даже в самых сложных ситуациях не утрачивать веру, надежду, любовь, что бы ни случилось, знать, что Днепр обязательно возродится, он станет счастливым, великим городом, который может быть и развиваться только в свободной Украине, им независимой. Всех с праздником!